Завершення літа, підбиття підсумків. У найприбутковішому комунальному підприємстві нашого міста, Міжнародний аеропорт Запоріжжя, розповіли про результати авіаперевезень за літні місяці поточного року і показали, на якому етапі будівництво пасажирського терміналу. Заступник директора комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя» Марко Гіренко каже, літо завершується з такими ж приємними показниками, що й минулого року. Запоріжці та гості міста так само активно подорожували за допомогою нашого аеропорту. Ми можемо з певністю сказати, що аеропорт працював досить потужно, виконував всі взяті на себе зобов'язання. В принципі, ми розраховуємо і надалі також в такому ж напрямку рухатись. Розраховуємо, можливо, від авіакомпанії будуть додаткові напрямки, додаткові маршрути на осінньо-зимовий період. Напрямки, які користувалися популярністю у пасажирів аеропорту цього літа, класичні – Турція, Єгипет, Болгарія. Затребуваним виявився рейс до Варшави, який здійснюється майже щодня – 6 разів на тиждень. На ньому спостерігалася практично 100% завантаженість. Також в аеропорті підкреслюють – жодної затримки рейсу з вини самого підприємства не було. Ті затримки, які були, жодна з них не була з вини аеропорту. Переважно ці затримки були на чартерних напрямках, тобто це було пов'язане з авіакомпаніями. І з певною авіакомпанією, як і по всій Україні, я думаю, це пасажири відчули. Можна також підкреслити те, що ті затримки, які в нас були, вони у порівнянні з усією Україною наймінімальніші. Користуючись нагодою, вирушаємо на будівельний майданчик, де зводять новий пасажирський термінал. З того часу, як наша знімальна група була тут востаннє, а це було декілька місяців тому, зміни відбулися кардинальні. Вже майже зведено каркас будівлі. Темпи роботи підрядника, кажуть в аеропорті, повністю задовільняють замовника. Навіть трохи випереджають план. Фінансування йде стабільне завдяки Запорізькій міській раді і в певній мірі завдяки освоєнню коштів підрядної організації. Плани закінчити до початку дождів покрівельну частину, щоб можна було виконувати всередині роботи. Виконуватися будуть інженерні мережі, будуть встановлюватися ліфти, травілатори, інше обладнання інженерне. Тобто тут дуже багато комунікаційного обладнання, специфічного обладнання, IT-обладнання. Тобто це досить такий термінал високоінтелектуальний. Нагадаємо, будівництво терміналу розпочато у грудні 2017 року. За договором, завершення будівництва планується у грудні 2019-го. А біля існуючого терміналу планують до середини осені провести благоустрій території, покласти нову плитку біля будівлі терміналу, оновити газони та встановити нове освітлення.